На Закарпатті утворює ще одну територіальну об'єднану громаду, цього разу на Свалявщині з центром у селі Поляна. Жителі 9 об'єднаних сіл сьогодні обирають голову та депутатів. За словами заступника голови Полянської виборчої комісії, голосування на виборчих дільницях розпочалось вчасно, без жодних затримок та порушень. Сьогоднішній день на ранок кожна дільнича комісія розпочала своє засідання у 7:15. Опечатала всі скриньки, вкинула контрольні талони, відкрила сейфи, перерахувала бюлетні, видала їх на столи і розпочала голосування. Вже з самого ранку явка виборців досить висока. До опівдня проголосувала майже третина. Голосуючі буквально шикувались у черги за бюлетенями. Станом на 12-ту годину в загальному проголосувало 34% від кількості зареєстрованих виборців. Найнижча явка була в селі Оленево 28,5%, а найвище в селі Уклин 37,7%. На багатьох дільницях вже до 14-ї години проголосували більше 50% виборців. Своїм конституційним правом скористались і ті, хто за станом здоров'я не зміг прийти на дільницю. Голосування на дому відбувається після 17-ї години при отриманні уточнених списків виборців. Дільничні виборчі комісії зразу складали списки, де ти голосування на дому, тому що у списках виборців є зразу позначено, хто потребує голосування на дому. Но за той час, поки проводилося уточнення на сільських виборчих дільницях, виборці мали право самостійно подати заяву, доклавши до неї медичну довідку про те, що вони хочуть, щоб члени комісії приїхали до них по місцю проживання. За виборчим процесом слідкували спостерігачі та журналісти. 40 спостерігачів, в тому числі і з засобів масової інформації, дуже багато і київських, і львівських, і наших закарпатських журналістів. Виборці, які прийшли на дільниці, переконані, об'єднання з сусідніми селами принесе лише користь для громад. Кажуть, вибори не мали права проігнорувати. Йдемо до доброго. Раз об'єднаємо, всі будемо дружно жити, з миром, з благодаттю. І най Бог дасть, кого уберуть, бо добре вів громаду, яку збирають наших всіх сіл. Я думаю, ми все надіємо, що буде все добре. Свої кандидатури на голову Полянської об'єднаної громади висунули 7 претендентів. Обирали селяни і депутатів відповідно до своїх округів. До слова, на території 9 сіл, які увійшли до об'єднаної громади, утворили їх 26.